Добрий день, хочу слідуючу тезу. Тема без теми. Бо я хочу деякі речі, які разнопланові. Озвучу, щоб ви замислилися. По-перше, хочу згадати минуле відео, коли ми знімали. Я там сидів у лісі спочатку на балці дубовому. І пролетіла ракета за спиною. Це з півдня на північ приблизно. Це Мікільське на Дніпрі там. Це Дніпро тече півночі на південь приблизно. Ну і ракета пішла туди, торохтіла. І в цей момент прийшло, що її можна спалити. І все просто, думка прийшла, її можна спалити. А як це робиться, не зрозуміло. Ну і ладно. Потім, коли знімали вже другу частину на Кромлеху, в кінці відео, якщо може звернули увагу, що в мене там стан змінився. Почався розгон. Дуже цікавий стан. Раніше я такого не відчував. Раніше теж я розганявся. Ішла інформація, але це зовсім якби інший порядок. Я потім збагнув, що треба зупинитися, тому що а куди дівати енергію? Тому що енергія прямо перла страшне. Ну, інформація почала йти. Ну, я кінець змазаний там вийшов, тому що я зупинився. Не став далі, тому що... І теж в цей момент прийшло, що якщо розігнатися далі, можна поспалювати, негативні речі. Бо в мене якраз... Перед цим я ще думав, як задрали оці... опоненти, які весь час довбають. Ну, війна є війна. Понятно, що вони хочуть на той світ відправити. І пробують, ну і пробивають, да, дійсно. Получається, в день я даже можу відчути, коли починається цей момент, коли довбать. Ну, вночі те ж саме. І от воно прийшло, що можна просто стан змінюєш, і все, що до тебе підключено такого плану, воно просто згорить. Але знову ж воно не прийшло, як це зробити. Ну, от я зрозумів, що далі розганятися не треба, тому що треба розуміти, як балансується система. Тому що вона балансується по-іншому. Тут не 1000 чоловік, не 10 000 чоловік не збалансуємо. Тут якесь дистанційне хвильове балансування якоїсь дуже великої спільноти. Тоді ти можеш виходити в такий стан і відповідно отримувати інформацію і енергію. Ну, поки воно стало на цьому рівні. Після того я вирішив відійти від Кромлеха. Пішов по дорожці туди на вихід і вирішив повернути у ліс, там ліс вже невеликий. І от дивлюся, вліво між деревами якраз так стежечка йде. І я починаю йти по цій стежечці, ну повернув на неї. Але цікаво було, що тіло моє падає, а я вперед, а тут тіло впало. Якби я назад, і от бачу себе зверху і одночасно відчуваю, виходить, що я знаходжусь над тілом, але відчуття, ну взагалі ніяких відчуттів немає. Такий стан гарний, коли взагалі нічого не відчуваєш. І відбулося все, ну дуже якось швидко. І швидко, і повільно одночасно. Тобто тіло якби плавно опустилося на правий бік, ну і так і лежало. Так само цікаво, що я відчув цей раз ейфорію душі. Душа в програма, вона не може, вона тільки в тілі. Але оказується, коли душа залишає тіло, в неї виникає стан, вона щитує стан ейфорії з тіла. І він якось прописується на ній. Тут я більше не збагнув. Ну, зрозуміло, що деякий час я сидів, щоб прийти до тями. Потім думаю, так, треба підніматися, а то почнуть шукати мене. Хоча був відсутній десь максимум 1,5 хвилини, у мене часу не існувало. Багато чого ще прийшло в цей момент, напіввідключення, виходить. Ну і все. Поїхали ми назад, я ото виставив відео, ну і далі в цьому напрямку якби руху не було. Точніше, воно було фрагментарно.
що зараз інформація, виходить, іде блоками. Ну, от як на прикладі, ну, як мені там по ліках пояснювали. От є, наприклад, ножпа. І випив один раз цю ножпу, вона там розслабила слизову волонку і спрацювала. А є більш потужно, ніж ножпа. Але його кілька днів треба пити, щоб ну, концентрація речовини в організмі стала велика, і тоді вона спрацьовує. Так от зараз інформація йде блоками, що вже одноразово, як та сама ножпа, окрема людина не може вже сприймати. Тому відбувається процес накопичення людей, які потенційно можуть зняти цю інформацію, щоб зняти вже зразу блоком. Дуже цікавий процес. І воно не завжди зразу зрозуміло, коли йде інформація. Ти розумієш, що це зверне увагу, що це треба, але повністю ти охопити не можеш, що за інформація йде. Ну от, сьогодні ми виїжджали, знову, виходить, збили дві ракети. Ну, так співпало, вже один раз таке було. Якраз до мене приїхали за мною, і тут вибухи ці. Знову підказка, я тільки про ракети, та, що пролітала, що палить, знову ж, виходить, підказка, зверни увагу, це актуально. Ну, зверну увагу та й зверну, поки не знаю. Як поки збивати ці ракети, я не знаю. Поки йде накопичення інформації. Тут багато заважає шаблони, які прописані на термінологію. Ну, і так пробував виводити якби абстрактну термінологію, ну, щоб люди відійшли від своїх шаблонів і спробували усвідомити ну, по-іншому. Тому що шаблони дуже шкодять. Ну, от якщо взяти філософію перуанців, у них є Пачакамах і Пачамама. Пачамама – це планета Земля, все на ній створено. А Пачакамах – то жіночий початок. Пачакамах – це чоловічий початок. Він, виходить, пронизує все. Ну, це дух Землі. А що таке є дух Землі? Це є простір, частотний діапазон, в якому все створюється. Так що дух, виходить, це простір. І він підтримує все створене в цьому просторі. Там відбувається творення, і чому кажуть, все в дусі. Тут знову ж поняття ефір. Ну, якщо взяти ефір первинно, що воно таке, це є темна матерія. Вона дуже щільна, і вона проявляє розріджену матерію, проявлений світ. І в цьому світі створюються вже умови для створення чогось там. В тому числі і планет, і ми створені тут. Але все рівно це штучно створений простір, систему, яку неможливо пізнати. Чому вона й темна матерія? Тому що взаємодія з нею неможлива. А в багатьох філософіях дається, що ефір та не можна взаємодіяти. Раді Бога, ти он 20 років позаймався якоюсь йогою, і ти вже взаємодієш з ефіром. Ефіром, ну, з тим, в тому вигляді, як я пояснюю, ним неможливо. Це темна матерія. Вона не входить в контакт, тому що швидкість, на рахунок чого щільність, на рахунок швидкості вихорів, які крутяться. Так от там ті атоми і молекули, чи що там є, воно крутиться з швидкостями набагато більше, ніж в нашому розрідженому просторі. Відповідно, аж ніяк ви не сприймете і аж ніяк не будете взаємодіяти. Так що оця термінологія, яка присутня, пробуйте проаналізувати і вийти ну, на якесь своє розуміння, хай абстрактне розуміння, але оцих цих процесів. Тому те, що показує спалювання, да, воно дійсно спалювання відбувається, але це за рахунок прискорення. Фактично система має рух в бік материнської системи, того самого ефіру. Відповідно,
вона хоче прийти в первинний свій стан, щільний стан. Відповідно, ми знаходимося в цьому розвитому стані, але в нас схильність ущільнюється. Ну, відповідно, швидкість збільшується руху, і те, що не попадає, не може бути в гармонії з таким простором, воно просто зникає. Ну, як взяти схему там, що частина лампочок 127, частина 220. Якщо 127 пустите, ну, всі лампочки будуть горіти, ну, які краще, які гірше. А якщо буде 220, то ті, що 127, вони всі згорять. От приблизно так і з людьми. Те, що буде в гармонії з середовищем, буде встигати, воно залишиться. А те, що не буде, воно просто раз і нема. Так що так само, що ракети, що різні негативні елементи, тому що на капище мені прийшло про негативні, що не тільки ракети можна, ну і тих, хто пробує генерувати негатив, так само не реалізувати. А воно механізм не той же, що ти прискорюєшся, а ті, хто більш уповільнені, вони знаходяться в іншому діапазоні і просто, ну, дійсно, вони, може, самоспалювання буде, може, ще якісь. Це не так важливо. Головне, що їх не буде. І от таким чином вся система добра і зла буде вичищена. Але поки вона є. Існує, тому що людям дуже важко цьому зрозуміти, як це без системи добро і зло. А що ж буде мотиватором для життя? Ну, от, тому і відбуваються ці події, коли вибивають ці шаблонні мотиватори, які існували цією самою війною. І саме головне, що невідомо, що далі. Ну, якщо подивитися, що наче йде зразу багато сценаріїв. Ну, сценарій Небесного Середа зрозуміло. Та Дніпропетровщина, південь України, Крим. Звичайно, тут зрозуміло. 50-та, ну, 48-та паралель. Звідки піде по Нострадамусу нове вчення, де народиться нове вчення, точніше. Далі йде 50-та паралель, це Харків. Чому цар Георг VII, майбутній цар, в Харкові, в Україні, його вже сказали, помазали 28-го на хрещення. І відповідно, на Харків, чого вони атакують, тому що треба їм місце, звідки піде нове вчення на весь світ. Там загадкові слова Путіна, що ви не розумієте, що таке, якщо ми захопимо країну. Оце і є, що фактично вони зроблять підміну. З Харкова їхній генерал буде, ну, цар, буде віщати. Горбачов повинен йому, до речі, передати печатку Радянського Союзу. І Радянський Союз дбав, він буде створювати. Більше всього, що воно піде, що він виступить як миротворець. Тому що раніше якось, я думав, вони закинули цей сценарій, а раз вони продовжують його розкручувати, думаю, піде миротворцем. Тому що за рахунок чого можна об'єднати, ну, навіть славян. За рахунок того, що довести їх спочатку до пекла, що вони вже відчаї, і потім дати їм якусь ступінь свободи. І все. Кажуть, ми от вам даємо, але ви повинні по таким правилам. Ну, і багато погодяться на ці правила, аби тільки не вбивали і їсти давали. Так що все воно не просто йде. І Небесний Русалим паралельно, і Хозарія, сучасна Росія, ну, чи Велична Русь, чи Четвертий Рейх, що є суть одна, ну і цар. Правда, не знаю, про росток Нострадамуса там русський цар, а яке відношення русський цар має до Четвертого Рейха, ну, щось там уже підредагували в сталінські часи, коли готували ці програми. Так що, тут іще будуть такі події григоріальні відбуватися. Ну, я взяв ножик, це мені подарували спільнота спасівці у нас в Дніпра. Такий ось. Ну, щось захотіли взяти. От і взяв.
Його взяв як концентратор уваги. Шаблі в мене немає. Ритуальний меч я не взяв той, що мені вручили. Просто концентратор уваги. Ну, як ритуальний ніж, вважайте. Ну, попробуємо, раз вони егрегор підкачують царя руського. Можна попробувати через цей егрегор, ну, якби поштовх дати, ну, на якісь персоналії. Ну, чи щось вони відчують, чи цей егрегор вплине на них, щоб вони прийшли до тями і почали виконувати те, що прописано по егрегору. Ото експеримент хочу провести. Ну, перший, розуміло, хто. Головний вбивця українців. Це колективний Путін. Я вже давно казав, того Путіна немає. Це виставляється колективний Путін. Ну, фактично, на тих, хто за ним стоїть, я їх не знаю. Тому просто візьмемо перша істота – це колективний Путін. І ось з боку егрегора пробуємо вплинути на цього колективного Путіна. Це в концентр уваги. Просто я в цей момент якби настроївся на егрегор руського царя і от імпульс дав на цього колективного Путіна. Що в нас далі? Хто в нас там криваві є? Шойгу є. От давайте ще. О, собачка, іди сюди. Дві собачки прийшли. Помічниці. Давайте Шойгу. Слідуючий, хто у нас там такий, то перекладає багато зусиль по знищенню України. Ні, ну треба не забувати своїх, хто руйнує. Давайте по Кучмі. Що він, може, відчує? Що ще там є таке гидотне? Лавров. Ну, це даже і не хочеться возитися. Хто ще? А, треба ж тих, хто забезпечений фінансами. Є такі. Ну, всіх їх багато. Візьмемо одного Абрамовича. І нашого Ахметова до пари. Ну от, імпульси через егрегор. Ми подивимося, якось може вплине воно на ці персоналії. Мало. Може спрацює егрегор, якщо вони його достатньо підгодували. Ну, такий експеримент. Так що не дивуйтеся. Можна попробувати іноді. Що ми втрачаємо? А якщо воно щось дасть? Запустити егрегор старий? Неможливо. Я багато думав щодо цього. І 10 років тому, і 20 років тому. Тому що тоді віра людей великої маси підтримувала ці старі егрегори. Коли людина щось украла, у неї рука відпадала. Якщо вона зрадила, у неї голова відпадала. Усікнення голови відбувалося. Тобто сама матриця прибирала порушників інструкцій. Але це було, і до нього не повернеться. Відповідно, час застосувати ці технології, щоб по цим їхні голови повідпадали, неможливо. Хоча, на жаль, було б непогано. Вийшло 100 чоловік, шаблями махнуло, і голови позлітали. І черга стоїть, хто слідуючий. І на якомусь етапі черга закінчиться. Бо збагнуть, що не встигають вони. Блага
пожерти всі, що нагребли. Бо смерть приходить. Ці вже нагребли і встигли багато чого. Вони вже йдуть по інерції. А от нові, щоб не йшли, щоб ця піраміда не існувала. Оце важливо. Тому що поки людей набереться стільки, щоб проявити простір вивернути, все одно треба щось робити. Тому я пробую деякі речі озвучувати, щоб ви замислювались. Якщо є егрегор, спробуйте працювати через егрегор. Тому що вони все рівно не зупиняться. Оце панування на слідуюче тисячоліття як мінімум. І вони будуть робити все. А що їм використовувати людей? Там кілька десятків тих сімей, які керують світом, богообраних. Для них люди — це ніщо. Їм лежить мільярди, навпаки, це задоволення, моральне задоволення. Ну і те, що китайці вони використають, ну, можете звернути увагу, чим займаються зараз китайці. Ну, якщо воно раніше планувалося в 20-х використання після зброї, повноцінна ця Третя світова війна, то зараз війна буде біологічна. Так, китайці забезпечать знищення всіх опонентів, але іншим шляхом, фактично біологічною зброєю. Ну і тими правилами, які вони відпрацьовують. Там система контролю колосальна. Тебе обличчя вирахують, і ти можеш піти в супермаркет, вирахують, що ти хворий, і всі, хто в супермаркеті, арештують і відправлять в табори, в карантин. Так що головне все-таки залишається біологічна зброя по знищенню людства. Ну, на мою думку. Так що, поки радійте, що в нас війна. Бо це набагато простіше, чим те, що буде далі. Ну, те, що нам планують, я не кажу, що воно далі буде. Якщо прийде якась кількість людей до тями, то цього не буде. Точніше, воно буде на тих територіях. А нам головне, щоб не було на території України. Так що, що краще, що гірше, важко сказати, поки не порівняєш. Ну, а те, що відбувається в Китаї, то краще прильоти. Так хоч виходить, є якийсь шанс, що ти проживеш, а може й виживеш. Тому що відсоток не такий великий. Ну, а до прильотів звикли. Так що, може, будемо ще й згадувати часи, що в війну хоч можна було без масок ходити. Ну, людям. Масочники все одно будуть маски носити. Хоч в підвалах, як уже було на початку. Бо в них доля така, завершить життя з допомогою коня першого, чуми. Кожному своє. Щодо Четвертого рейха. Там є таке поняття Frozen Reich. Це заморожений рейх. Можливо, якраз оця зима, з одного боку, заморожений рейх — це блоковані люди. А можливо, тут якраз складеться, що оця зима, бо дійсно будуть людей виморажувати ще, і вона спрацює якраз цим зняттям запобіжника і розблокування німців. Я в цьому році, недавно до мене приїжджали люди з Страсбурга, був німець, у нього дуже гарні очі. Так що надія те, що німців не знищили, як там Жириновський казав, що німців знищили, тепер тільки росіяни залишили для світового господства. Німців не всіх знищили. Там є ще. Так що є надія, що буде відродження дійсно Германії. Ну, поки не знаю. Frozen Reich. Frau Rosenreich. Ну, це там трансформація фрази. Я десь коли щось виставляв, розбирався трохи з тими спадщиною на нерви. Ну, зараз не хочу знову лазити.
Але тоді вже було зроблено так, що те, що запланували, воно не піде. І не буде ніякої цієї імперії з Росією. Ні, територію війдуть, ну, в Україну. Але об'єднання все рівно буде з метрополії, з України. Але воно, під'єднання буде через розпад. То, що існує. Тисно те, що не життєздатне, воно повинно розпастися. Те, що гнило, повинно відпасти. Ну, а ті здорові ростки повинні поєднатися вже з іншими. І так по всіх територіях бувшого Радянського Союзу. І не тільки, і Східної Європи, як мінімум, теж. Так що об'єднання буде, і велика країна буде білої раси. Але це не Радянський Союз-2, не Четвертий Рейх, чи Велична Русь, чи як ти там назву ще придумаєш. Це, да, дійсно новий етнос білої раси. Яка назва буде, то не так важливо. Головне розуміння процесу і готовність прийняти цей процес, бути в цьому процесі. Якщо ви не будете сприймати, то вже багато таких речей відкривається, які раніше були блоковані. Ну от, я згадав, що коли на кромлиху я тіло впало, так би мовити, от я тіло бачив зверху, ну близько, ну навіть лисину свою бачив зліва. Але все рівно, де моя свідомість була? Понятно, що воно йшло знову через душу на тіло, і тіло видавало цю картинку. Так от зараз у мене таке припущення, що люди зможуть переносити свою свідомість, ну, в різні місця, так би мовити. Ну, от оця віртуальна реальність, яку через комп'ютери почали людей залучати до неї, якраз, щоб людям простіше було відчувати себе, ну, в різних станах. Фактично, я є людина індивідуальна, це один стан. Я є колектив людей, фактично, це вже інший стан. Я є більше якась спільнота. Фактично, щоб можна було оцінювати ситуацію з різних систем координат. Те, що робили, колись розбивали козаків-хамородників, безмежного векторне мислення. Щоб ви могли оцінювати, ну, взагалі все. Спочатку як людина, потім як колектив людей, потім взагалі як країна. Фактично, і узгодження отаких думок людей буде фактично виконувати роль напрямку руху, про що думати цьому колективному розуму. Так що тут багато речей відкривається. Я не буду вирати трохи в деталі ще не підкривалося, ще не цікавився детально. Але просто так озвучив, щоб ви замислилися. Ну, мабуть, таке відео про різні речі, фактично без назви. Мабуть, поки достатньо. Хочу ще тут вставочку зробити. Там в моїх коментарях багато реклами дають, ну, на інших блогерів там. То на Міронову, то на Барановського. То ще, щоб, ну, аудиторія ж велика в мене, щоб залучити людей до цих агентів впливу. Да, саме велика шкода із-за отаких агентів впливу. Тому що вони створюють, ну, фактично філософії чи бачення, яке людям легко сприйняти, тому що там є елементи їм зрозумілих речей. І фактично вони зразу западають, для них воно логічно. Фактично ці агенти впливу дають, як ми можемо, точку опори. І людина, о, це мені по душі, це я можу зрозуміти. Відповідно, приймає це, що за істину. Ну так, да, там через деякий час розчаровується, але знаходиться інший Данілов. Поки він не помре, будуть слухати його чи іншого ще знайдуть. Це дуже шкодить, тому що те, що може відкритися, воно лежить поза межами того, що у вас прописано.
і шукати тільки те, що зрозуміло і відомо, це невірно. Тому що новий простір, він відрізняється тим, що там є елементи, яких зараз немає. А людям важко сприйняти, їм простіше казочку прийняти, яка узгоджується з їхнім світобаченням теперішнім, і все. Відповідно, вони блоковані від сприйняття цього простору. Це дуже велика проблема. І дуже багато людей, чим більша ситуація, тим більше вони шукають цих гуру, хто їм пояснює, як далі жити. Тому що саме вони на відчуттях не можуть. Вони відчувають, от скільки було. Ви що, відчуваєте чи не відчуваємо? А якщо ми помиляємося? А хто нам підкаже, що ми не помиляємося, що наша душа не помиляється? І отаке мана-мана йде, шукають, а хто понесе відповідальність за їхні дії. І це дуже шкодить, тому що при проявленні, коли щось незнайоме виникає, зразу йде блок. Ну, ті перебувають в цих ілюзіях. Або взагалі там літають. Мені кажуть, так от можна з ефіром взаємодіяти. Кажу, як можна взаємодіяти з ефіром в темну матерію, коли там зовсім інші параметри того поля. Швидкість інша, наприклад. Якщо тут вихор крутиться, ну, умовно, там, 1000 оборотів, то там 1 мільярд оборотів. Ну, що получиться, якщо дві ці системи стикнуться? Оце, що 1000, воно просто розлетиться і все. Нема взаємодії там прямої. Взаємодія йде по мірі розрідження. Да, те, що називають ефіром проявленим, да, це теж ефір. Бо все воно є ефір. Бо темна матерія ефір проявила все. І це є Всевишній Творець усього. Але воно ж проявляється вже в розрідженому просторі. Ну, а багато, якщо ти в медитацію входиш, або там по Карнегі-Хіллу в астральних тих літаєш, ти можеш, пожалуйста, темної матерії з ефіром взаємодіяти. Та ще й підказки звідти отримувати. Ну, хтось це вірить, щось отримує, тільки от що він отримує? Які підказки? Звідки? Ну і так. То ми маємо проблему, що дуже багато розумних всяких. Які? Вважають, що їхня система координат сама вірна і сприймати нічого іншого не хочуть. Ну, що зробиш? Такі уроки. Тому і заганяв так кут. Пусті мотиватори. Трохи телефон перебив. Але ще хочу тут добавочку зробити. От на відчуттях. Кожна людина, знаходячись в різних станах, отримує різні відчуття. Ну, як вам так приклад привести? Що в одному і тому ж місці одна людина буде відчувати гарні стани, буде відчувати позитивні відчуття якісь, а друга навпаки негативні. Відповідно, інформацію, яка вона буде сприймати на відчуттях, вона вже буде різна. Ну, хтось, наприклад, він дуже просичений філософіями якихось там астральних подорожей чи ще. Він буде цю ілюзію застосовувати навіть в ситуаціях, ну, приземлених. Ну, от він не розуміє, ну, нічого. Він взяв, політав десь, йому прийшло, його мозок нафантазував, і все, він задовольнився. Все само внушив собі, і все нормально. Він на відчуттях робить. Тут велика проблема, тому що як не може бути відчуття, ну, стандартизовані. Це рівно кожна людина відчуває своє. І оце фактично загармонізувати систему, де кожна людина має свою систему координат. І треба збалансувати, загармонізувати єдину систему колективного розуму.
Тому велика проблема. Тому і на відчуттях багато людей не розуміють, що це значить на відчуттях. Ну от я поїв, мені гарно, у мене гарне відчуття. Я голодний, у мене погані відчуття. Я вийшов, дощ пішов на мочі, у мене погані відчуття. А для когось все рівно, чи дощ, чи не дощ. Так що тут момент ще подумайте. Про ті відчуття, які у вас виникають. Тому що ваше відчуття породжують ті, що ви сприймаєте в цьому стані. Тому що спочатку виникає стан, а потім уже, що ви в цьому стані, тому що ви реагуєте на простір, фактично ви настроюєтесь на простір, ходите в резонанс, і в цьому стані ви сприймаєте якусь інформацію. Хтось глибше сприймає, виходить, глибше входить в резонанс, йому інформація більш високого рівня умовно йде. Хтось по верхах сприймає. Ну, якісь обривки йдуть і не можуть збагнути. Воно ж кожного своє. Так що попробуйте про це ще замислити. Ну, мабуть, і достатньо так вже багато. Ще одна проблема, коли людина визначається своїми станами. А що робить, точніше, що шаблон чіпляє, ярлик для стану, хороший чи поганий? Те ж саме ум, ті самі емоції. Якщо там шаблоніровані емоції, то на якийсь стан, якщо емоція позитивна, ви будете сприймати позитивно. А це не обов'язково може бути стан навіть позитивний. Тому що для кожного воно все своє. Якщо для серійного вбивці позитивний стан, коли він вбиває людей. Він отримує емоції, відповідно, для нього буде цей стан, що він відчуває позитивним. Але для більшості це не буде позитивним станом. Навпаки, в них спрацює ці викликані емоції тим станом, і думки, відповідно, для них будуть негативні. Так що тут узгодження оцих, чому йому відключається. Щоб він не приймав участі в гармонізації цих людей колективного розуму. Тому що на умі прописано дуже багато всього. І люди всі програмувалися ну, з різних каналів. Тому через ум там ніколи не буде згодження. Тому що в кожного все своє. А от коли відключається ум, коли йде синхронізація через хвильовий простір практично, через відчуття. Але без ума, коли ти входиш на гармонію з простором, ну як ми тут приїхали, отут в лісі сіли, спочатку нічого, даже голова трохи боліла. А потім потихеньку ти настроїшся, входиш в такий стан, коли починається інформація. От, виходить, ці стани дають інформацію гармонічну, бо вона природня. А відповідно ті, що штучні, десь створені, вони будуть давати інформацію штучну. Так що спробуйте замислюватися про ці речі. Тому що стан теж таке саме поняття досить широке, як і вживання ефіру, духу і тому подібне. Багатьох це зовсім по-іншому йде розуміння. Одного і того ж. Так що пробуйте якусь ну, загальну умовну хоч систему координат для себе створити, щоб ми могли розуміти один одного. О, знову сирена. Коли ж вони крові нап'ються, ці жерці богообрані? Ну, хай вони неї захлинуться. Ладно, достатньо.